Доброго дня. Ми сьогодні спілкуємося з Наталією Куциною. Зараз вона розкаже, хто вона є. Наша бесіда якраз започаткована відносно річниці Чорнобиля, в цьому році 40 років. Наталка, будь ласка, про себе коротенько. Я зараз фахівець з геоінформаційного моніторингу навколишнього середовища. Є такий при гідрометцентрі центр прогнозування наслідків радіаційних аварій. Я там працюю вже 8, мабуть, років, займала різні посади. Зараз після нового штатного займаю посаду фахівця з геоінформаційного моніторингу. Я хочу згадати, що Наталя фахівець з картографії, видатний, я вважаю. У нас є матеріали і наші, там і компанії, де вона записувалась, ми їх надамо. Тому Наталя, ми зараз коротко розповідаємо. Дякую. Мене питайся. Мене питайся. Давайте я розповім про себе. Я фахівець з інформаційних технологій, який долучився до цієї галузі в 90-ті роки. І в нас, ті, хто засновували ГІС-асоціацію України, це було переважно ліквідатори, люди, які займалися проєктами в зоні відчуження. На самому об'єкті і так далі. Мабуть, що ми згадаємо про них, це і перші засновники цієї організації і так далі. Зараз я заходжу за кордоном, веду активну діяльність, продовжую займатися геоінформаційними системами, але в тому числі науковою діяльністю і популяризацією ГІС-технологій. Наталка, будь ласка, ідея була твоя. В цей день, це було 27-го, це в ніч було, по-моєму, з п'ятниці. Це було в ніч, так. Де ти була і що в твоєму житті відбувалося в цей день? В цей день, якщо це, здається, п'ятниця була, наступною була субота. Так, в суботу це було. Субота. В суботу я йшла з подружками в зоопарк. Ми гуляли в зоопарку, там дивились на тварин. І коли я їхала вже додому, зайшла в метро, настрій був гарний, і раптом я почула за спиною голоси двох людей, які сказали, оце в чому були, в тому і поїхали. І чомусь мені це так підклалося, і про це я згадала наступного дня, коли вже почали з'являтися якісь повідомлення серед знайомих, а в пресі я прочитала малюсіньку таку одну буквально одне речення було, що сталася аварія. Це була 3-я сторінка газети, чи якоїсь газети, чи «Звістя», чи «Комсомольська правда», і все. Якась там... Наступного дня ми пішли на природу. І на природу, коли ми вже ми забули м'ясо, пішли на шашлики без м'яса. І ми повернулись додому, були компанією, і мама когось з цих хазяїв квартири, де було це м'ясо, ми стали там на сковорідці жарити, вона каже, як? Ви ще не вивезли дітей? Вже всі партійні бон своїх дітей повивозили. Так я дізналася, що сталася аварія, що це це був такий перше таке враження. А ти що робив в цей день? У мене там низка цих подій. Я не пам'ятаю, чи в суботу ми поїхали, до речі, на Коренівський ринок. Там же ж ці тваринки. І в мене фото є. Я додам. Ми гуляли, але, типу ж це свята починались, да? А потім ми поїхали на дачу в Бородянку з дітьми. І я пам'ятаю, що в неділю ми поверталися, яке ж було напружено, тому що по цій трасі Бородянка-Київ, там їхали ж по тій Димирській трасі. Вже евакуація почалась. Але було в повітрі таке, що напруження, щось таке вважало, що щось таке відбувається.
От. Ми повернулися, я пам'ятаю, що в понеділок, коли я рушав на роботу, вже я в політеху працював. Це зветься дегазація, мили фасади першого корпусу і шлангів робили дегазацію. Ми не знали, про що взагалі річ і так далі. А наступне питання було, що це евакуація, куди кого везли. До речі, про Чорнобиль багато з чого ж і знято там і так далі. От. Моїх дітей мій батько відвіз в Шостку. До речі, в Шостці що там відбувалося. В мене теща працювала на цьому Свема комбінаті, і в них денна ця зміна в брак пішла, тому що було засвідчення цієї пленки, тому що ці ж елементи потрапили. От. І вони не знали, що відбувається. До речі, першими, хто відносно цього галас збіймав, це шведи. Вони там своїми цими реєстраціями там, і так далі. Давай, Наталка, тепер про твою професійну діяльність розкажи, що там, де ти працюєш, що відносно взагалі проєктів Чорнобиля, коротенько відбувається, які реалізуються проєкти, що ви ведете там і так далі. Ми в основному займаємось моніторингом і займаємось розрахунками проєктів, які, у нас це називається проєкт, маємо програми, які розраховують, куди полетить хмара, якщо щось станеться на одній з АЕС, або може бути якийсь вибух, або якась подія це ж не тільки в Україні, з радіацією. Ми чергуємо цілодобово наш черговий, в тому числі свого часу і я, чергували, особливо коли пішли оці повідомлення про те, що росіяни можуть зірвати грязну бомбу, було таке повідомлення. І з тих пір ми чергуємо цілодобово розраховуємо, повідомляємо, робимо довідки такі регулярно, і якщо якісь там або незначне перевищення, або якась подія, яка очікується там, наприклад, от коли був наступ на Курську, то ми розраховували і Курську АЕС, куди понесе хмару, якщо вони там щось зірвуть чи щось роблять. Я маю на увазі росіян. Працюємо кожного дня. Я понял. Я дуже дякую. Я думаю, що ми започатковуємо такі бесіди. Нагадую, з Наталкою вже не перше інтерв'ю ми робили з компанією «Естер Україна» свого часу. По-перше, ми давно знайомі. Так, ми дуже давні знайомі, ми працювали в структурі Укргеодезкартографії. В різних структурах ви зараз підтримуємо зв'язки. Тому ми всіх запрошуємо, хто не байдужий, спадщина, не спадщина, ще раз кажу, але є таке визначення власне, те, що ми зараз розповідаємо, власні історії відносно цього. Якщо хтось теж у нього був якийсь перший день, може оце ми так думаємо, ми це таку зробимо запит, що ви робили в перший день. Тому що такі моменти в житті, як завжди, вони дуже яскраві, як зараз відзначалось 4 роки війни, і що відбувалося в перші ці часи, я все це точно пам'ятаю, хто до мене телефонував, що відбувалося. І, до речі, ця біда там з переселенням, з негараздами на території України, як з'ясувалося, Чорнобиль була не найбільша катастрофа для України, тому що зараз відбувається найбільша катастрофа. Так що, Наталка, я тобі дуже дякую, я думаю, що ми будемо ще з'являтися. Запрошуємо, якщо контакт, я можу надати контакти, Наталка, ми на постійному зв'язку. Дякую. Наталка, ти, я знаю, маєш історію, яка була після того, як відбулася катастрофа, ти хочеш розповісти, будь ласка. Історія пов'язана з тим, що на той час я зустрічалась з одною молодою людиною, яка працювала в Комітеті державної безпеки. І звісно, що
Хлопець хотів переді мною показати, що він багато знає, і він мені часто розповідав після того. До речі, я поїхати нікуди не могла, тому що я була незаміжня, у мене не було дітей, і тому я працювала кожен день, одягнувши світлий плащик, я йшла на роботу і працювала, і якось старалась про це не думати. І от коли ми зустрічались, він малював мені різні схеми і розповідав, що пожежники ризикували життям. Тоді ось, що мене вразило, він малював мені схему, як може, це буквально в ці дні, він прийшов з наради і сказав, що ось вода може потрапити, може бути вибух через те, що вода під реактором, і треба її якось спустити. І що будуть водолази, якимось чином будуть цю воду спускати. От. І пізніше я вже дізналась, так мені потрапила стаття, що такі троє людей це зробили. Вони полізли під реактор і спустили цю воду. Це були героїчні люди, які просто були на своїй зміні, на роботі чергували. І всі вважали, що вони загинули. Але вони прожили досить довго після того і, звичайно, лікувались. І тільки от перед війною попалась мені теж стаття, що на Троєщині, де я живу, хтось із них навіть проживає, дає інтерв'ю. От така от історія. Я теж вважаю, що, звичайно, треба берегтись, і це виконувати всі правила і рекомендації, які рекомендує наш центр. Але ще буває таке доля, буває везіння і ще один такий фактор, як страх. Я вважаю, що багато людей померли від страху. Від страху того, що вони там... От до мене було таке ставлення в тій же Москві, коли я приїжджала, що ти ж тепер типа заразна. Це у них був такий страх. І мені це було якось дико, ніби я так нічого себе гарно почуваю. І такі відношення. Тобто всі люди, страх, звичайно, є, але от я думаю, що багато людей померло від страху. Оце така у мене історія. Ясно, дякую. Страх, там був такий доктор Гейл, по-моєму, звали, американець, який потім обраховував наслідки і теж. Статистика, але, як розповідали, там кладовища в Білорусі, там в зоні відчуження, вони на той час були переповнені, тому що люди вмирали, а потім ті ж ліквідатори, від чого він помер? Від ниркової недостатності чи наслідків участі в цих Моя історія така, що в мене цей рік був вирішальний, я опинився на Далекому Сході в відрядженні. Кому цікаво, теж додам цю інформацію, але діти були евакуйовані і вони до 90-го року знаходились в місті Шостка. І ми приїздили в Київ тільки за окремих необхідностей, пізніше вже. Воно якось це вчухало, у мене товариші працювали в Інституті ядерної фізики, да? І всі ці датчики, Гейгера там, і так далі, це було геть на розвитку, всі міряли, хоча дуже швидко все це вчухало, і потім вже і рибу, і гриби, все це вживалось. Так що, своя історія, вона довга, тому не довга. Наталка, дуже дякую, ми з тобою сьогодні попрацювали, так що я тобі дуже дякую.